Іноді береш екзотичний фрукт і дивишся на нього, як корова на сідло. Тому що зовсім не зрозуміло, що з цим сідлом, а точніше ананасом, робити. Зараз я покажу вам три лайфхаки, як впоратися з ананасом та ще двома екзотичними фруктами. Для того, щоб зручно почистити ананас, спочатку його візьмемо і обріжемо з обох боків. Зверху і з нижньої частини. Тепер ставимо його у вертикальне положення і обрізаємо шкірку. Тепер, коли шкірку зрізано, треба ось ці цяточки, які ви бачите, їх всі повиколупувати. Так, тепер розрізаємо на 4 частини. З кожного шматка зсередини відрізаємо серцевину. І тепер залишилось лише його нарізати. Ну, а тепер можна увімкнути фантазію і красиво розкласти. З ананасом ми впоралися. А якщо, наприклад, ви купили кокос і не знаєте, що з ним робити, то дивіться уважно. Якщо кокос відразу розбити, то витече сік, то логічно його якось зібрати. Для цього мені знадобиться цвях, яким ми пробиваємо ось ці пори. Це, до речі, найтонша частина кокосової шкаралупи. Виливаємо сік. Тепер переходимо до розбивання кокосу. Для того, щоб це зробити, треба знайти його слабке місце, яке знаходиться, до речі, на відстані 2/3 від ось цих пор. Ну, приблизно десь отут. О! Є! Тепер залишилося лише добути кокосову стружку за допомогою ножа. Гранат – це ще той фрукт. Багато хто відмовляється його купувати, тому що вважає, що його смакові якості не компенсують тих зусиль, які витрачено на те, щоб його почистити. Дивіться, що треба робити. Беремо гранат, відрізаємо верхівку. Треба зрізати так, щоб було видно ось ці білі прожилки. Вздовж цих прожилок робимо надрізи, щоб потім розділити його як апельсин на скибочку. Відділяємо кожну скибочку. І в інтернеті написано, що якщо її ось так перевернути і почати стукати ложкою або, в моєму випадку, ножем, то вони мають випадати. На обробку 3 екзотичних фруктів я витратив не більше 5 хвилин. Дивіться шоу «Отак-мастак» – шоу цікавих рішень.